У мене взагалі дуже цікавий кейс, оскільки я не планувала вступати саме на політологію і не хотіла займатися якоюсь політичною діяльністю. Я хотіла бути слідчою. Ось, але так склались обставини, що я тут, ось я в Острозькій академії і на політології, і я не шкодую про це. Я дуже щаслива, що я саме тут. Взагалі дуже багато предметів. Наша група, ми обрали як профільне навчання саме акцент на країнах Європи, але мені більше подобалися дисципліни, які пов'язані з вивченням праць політичних філософів. Це історія політичної думки. Дуже сподобався цей предмет. Що найбільше мені подобається, що вивчення цих предметів, дисциплін, воно не зосереджується тільки на якійсь теорії, сухій теорії. Ми вивчаємо більше про практику, і це неймовірно класно. Університет допомагає і не тільки після навчання, але і під час самого навчання, оскільки є договори академії з різними державними установами, де можуть працювати студенти. Також дуже добре налаштована ця система взаємозв'язку з роботодавцями. Нам на електронні скриньки постійно скидають можливості стажування, можливості працевлаштування і так далі. Тобто університет дуже зацікавлений, щоб ми могли якось застосувати ті навички, які ми вивчаємо тут. Напевно, історія політичної думки. Дуже подобається читати праці мислителів. Можна почерпнути багато нових ідей для себе особисто. Переходить легко, без якогось такої перешкоди у вигляді, там, не знаю, віку викладачів, оскільки наші викладачі, вони є відносно молодими, їм легко знайти цей коннект з нами. І тому цей взаємозв'язок добре налагоджений, і це мені подобається. В першу чергу це викладачі. Вони більше, ніж просто людина, яка подає матеріал. Вони як і наставники по життю. І це дуже подобається. Далі спільнота. Ті люди, яких я знайшла тут, вони скажено змінили мій світогляд, змінили мене в кращий бік. Я це відчуваю. І це також дуже подобається. Ну і саме на політології це відбулось. Я впевнена, що якби я була на іншій спеціальності, навіть в Острозькій академії, то не відбулося того, що відбулося тут. І третя річ – це впевненість. Я впевнена в тому, що я точно буду мати роботу. Я впевнена в тому, що мої знання є класними. Я впевнена в своєму майбутньому. Складне питання, бо зараз свій розвиток я бачу саме пов'язаний із політологією. І взагалі я думаю, що навіть якщо люди не пов'язують своє життя з цією спеціальністю, на якій вони навчались, вона все одно залишає в них певний відбиток. Ось, і я вже відчуваю, що цей слід політологія залишила в мені. Я не хочу від нього відрекатись. Я пораджу їм робити вибір самостійно, глибше досліджувати ту спеціальність, на яку ти йдеш. Напевно, це буде такий якийсь, не знаю, внутрішнє бажання не порівнювати політологію з міжнародними відносинами. І не думати, що політологія – це щось дуже вузькогалузеве, щось просто досліджує політику в Україні, навіть не політику в Україні, а окремих особистостей в Україні, там, політиків. Це не про те. Це більше, це ширше. І все.